Всім привіт! Вітаємо вас на каналі «Подрібнювачі гілок, дрова, сіна». На відео модель подрібнювача гілок із серії «Про» ДС-120Д14PRO Drovosek. Транспортер довжиною 2 метри, дизельний двигун, 14 кінських сил. На відео ви можете бачити, як клієнти самостійно забирають гілкоподрібнювач. Ми проводимо інструктаж по роботі та робимо перший запуск дробілки. Демонструємо, як рубати гілки. Майте на увазі, що на подрібнювачі стоїть новий двигун, який перед повноцінною роботою необхідно обкатати. До нових зустрічей на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі.